Нові демократи. Відтепер так позиціонують себе колишні члени політсили «Фронт змін». 127 депутатів місцевих рад нашого регіону офіційно заявили, відтепер вони – частина нового всеукраїнського об'єднання «Демократи». Очолив його народний депутат Андрій Павелко. 8 листопада на сесії Дніпропетровської облради буде створена обласна фракція ВО «Демократи», говорить керівник координаційної ради партії Владислав Романов. Процес формування фракції продовжиться у містах і районах області. А от керівник фракції партії ВО «Демократи» у міській раді Каміль Примаков заявив, це найчисленніша опозиційна фракція у Дніпропетровській міськраді. Нагадаю, створили її 18 жовтня на позачерговій сесії. От тільки чітку відповідь на запитання, чи новоспечена партія відрізнятиметься від «Батьківщини», журналісти так і не почули. Спікери кажуть, що їхнє головне завдання – системно відстоювати соціальні та економічні пріоритети людей, приймати комплексні програми, вирішувати проблеми, які хвилюють населення тут і зараз, та працювати з органами самоорганізації населення в рамках підготовки до місцевих виборів 2015 року. До демократів у міськраді приєднався депутат Максим Курячий. Він наголошує, що його рішення про вихід з «Батьківщини» і вступ до нової, старої політсили – зважене та обдумане. В своєму преимущественному більшості прості партійці. Вони підтримують мій ход, підтримують мій шаг і висказують мені повністю в цьому свою готовність участвовать и идти дальше. Почему? Да потому что наболело. Да потому что «Батьківщина» образца 2013 года совсем не та «Батьківщина», которая была в 2012. И уж далеко не та «Батьківщина», которая была в 2011 году. Они не понимают, что происходит. Они хотят настоящей, реальной политической борьбы. Они хотят, чтобы эта политическая борьба сводилась к каким-то очередным формальным мероприятиям, заслушиванием отчетов, заседаниями и перезаседаниями и так далее и тому подобное. Реинкарнация будет вторая фронта змін или это новый политический проект? Покажет время, потому что оппозиция забыла, что у нее есть две функции. Кроме того, чтобы критиковать власть, есть еще очень важная функция противопоставления своей политике, провладной политики, провластной политики, да, то есть должны быть какие-то новые проекты. Поэтому если эта партия покажет новый, яркий проект своего политического видения развития Украины, то эта партия будет жизнеспособна. Если же этого не произойдет, она просто превратится в типичный политтехнологический проект. Фронт змін – это мое, как бы, моя точка зрения, это вообще не очень удачное название само по себе. Этот проект, в принципе, показал свою нежизнеспособность. Нужно было провести очень такой жесткий ребрендинг. Я думаю, что это попытка провести этот ребрендинг.